На годиннику 13-та і команда СТН уже підготувала добірку останньої інформації. У студії Юлія Боднар. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про законодавчу ініціативу президента, рух столичного транспорту у поминальні дні та як розрахувати субсидію і заповнити документи самостійно. Про все це згодом, а зараз новини з українського сходу. Минулої ночі ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Свято Великодня не завадило російсько-терористичним військам цинічно порушувати домовленості щодо відведення великокаліберної артилерії від лінії розмежування та дотримання режиму тиші. Загалом з 18-ї години вечора до опівночі бандформування провели 18 обстрілів наших військ. Найбільш інтенсивний вогонь ворог вів на Донеччині. Із артилерії калібру 122 мм – танків, мінометів, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї противник 7 разів обстріляв наші позиції в районі населеного пункту Опитне, 6 разів в районі населеного пункту Широкине, 4 рази в районі Пісків. На Луганщині бандформування з 20:25 до 21 години обстрілювали наш блокпост поблизу Трихизбінки. В районі Донецького аеропорту внаслідок обстрілу автомобіля загинув місцевий журналіст. Про це повідомив один з керівників української координаційної групи з контролю за припиненням вогню в Донецьку, полковник Андрій Ліщинський. За його словами, за даними різних джерел, у машині їхали двоє місцевих журналістів. За попередньою інформацією, в авто потрапила протитанкова керована ракета. Один журналіст загинув, інший кореспондент вижив. Службу у зоні АТО несуть лише контрактики Національної гвардії. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків командувача Нацгвардії України Микола Балан. Так само безпосередньо на лініях зіткнення на сьогодні діють лише регулярні частини Національної гвардії. За його словами, кожен військовослужбовець Нацгвардії має відповідне соціальне забезпечення згідно із законодавством. Жодних добровільних або інших військових об'єднань в районі бойової напруженості немає, запевнив Микола Балан. Президент України Петро Порошенко анонсував законодавчу ініціативу, яка має спростити надання українського громадянства активістам, яких переслідують в Росії за проукраїнські погляди. За його словами, нинішні процедури надання громадянства не дозволяють цього робити, але глава держави планує внести зміни до закону, щоб була можливість надавати політичний притулок тим, хто зазнає переслідування через захист України. Нынешняя процедура законодательства по принятию гражданства не позволяет мне этого делать. Но я внесу изменения в закон для того, чтобы те, кто реально там получает политическое преследование за защиту украинской позиции, чтобы мы имели возможность предоставлять им политические убежища. Бланки заяви та декларації, необхідні для нарахування житлової субсидії, всі кияни отримують вже з квітневими платіжками. Цьогоріч скасовано всі обмеження щодо майнового стану. Це означає, що звернутися за субсидією зможуть власники кількох квартир та авто, ті, хто офіційно винаймає житло, і навіть безробітні, що не перебувають на обліку. Але як розрахувати субсидію і заповнити документи самостійно, дізнавалась Наталія Серданова. Пан Віталій і його дружина – пенсіонери. Про житлову субсидію в управлінні соцзахисту запитують вперше. Кажуть, раніше якось і самі справлялись з оплатою компослуг. Але сьогоднішня платіжка для них значно поважчала. Прийшли з'ясувати, чи можуть зекономити надалі. Для нас особливо важливо було зрозуміти, за яких умов. Це ми зрозуміли. Коли ми отримуємо заяву, декларацію, ми тоді вже подивимося. Кажуть, що ця процедура вже набагато простіша, ніж була. Субсидії за новою спрощеною процедурою нараховуватимуть з травня. Окрім двох документів, заяви та декларації про доходи інших відтепер не проситимуть. Щоправда, тим, хто житло винаймає, треба буде додати ще й договір оренди. Урядом прийнято рішення про те, що бланки заяв та декларацій будуть людям надані разом з квитанціями на оплату житлово-комунальних послуг. Це так само стосується і приватного сектору. Їм довідки будуть надані газовою конторою. До управлінь людям звертатись не потрібно. Бланки з платіжками прийдуть вже у квітні, а з ними відповідні інструкції. Це для того, щоб субсидію розрахувати вдома, заповнити документи і відправити в управління поштою. Працівники запевняють, з таким домашнім оформленням проблем виникнути немає, але просять бути дуже уважними. В заяві окрему увагу треба приділити особовим рахункам на сплату за житлово-комунальні послуги, тобто за газопостачання, електроенергію, оплату будинку та прибудинкової території. Тобто ці особові рахунки треба дуже уважно заповнити, не помилитися у цифрах. На совість заявника залишать і заповнення декларації про доходи. Саме на її підставі індивідуально розраховуватимуть субсидію. Тут треба буде зазначити увесь чистий дохід людей, що зареєстровані у квартирі, отриманий з січня по грудень 2014 року. А також поставити помітку, якщо протягом 12 місяців перед зверненням на призначення допомоги було витрачено понад 50 000 гривень. Достовірність наданої інформації перевірятимуть.
Якщо будуть скриті якісь доходи, не вказані зовсім, то людині потрібно буде повернути розмір субсидії в подвійному розмірі. Якщо людина просто помилиться в розмірі пенсії, то просто буде її перерахована субсидія вже з уточненим доходом. Для того, щоб не помилитись, в управліннях соцзахисту завжди готові до телефонних та безпосередніх консультацій. До того ж, там обіцяють попрацювати над тим, аби відкрити філії відділу призначення субсидій навіть в ЖЕКах. Наталія Сарданова, Данило Городецький, телеканал «Київ». До кінця року 4 тисячі житлових будинків повинні бути обладнані тепловими лічильниками. Київська міська влада веде постійні переговори з постачальниками тепла щодо впровадження енергозберігаючих технологій, щоб не лише зменшити споживання енергоносіїв, а й знизити їхню фактичну вартість для киян. Про це повідомив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Ми поміняли повністю програму «Київенерго» інвестиційну. Тобто ми настояли на тому, щоб всі їхні інвестиційні програми практично була использована на установку тепловых счетчиков. 3000 домов за этот год должны поставить счетчики «Киевэнерго». 1000 домов ставим мы за свои собственные бюджетные деньги, понимая, что люди без этого как бы, ну, не могут жить. И мы договорились так, что в тех домах, в которых действительно по, скажем, недоговоренности с «Киевэнерго» по какой-то причине они установлены не будут, то мы делаем тогда скидку 25% от существующего тарифа на квадратный метр. У столиці в поминальні дні, а саме з 19 до 22 квітня та 9 травня, збільшать кількість маршрутів. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Київпастранс». Додаткові автобусні маршрути курсуватимуть до основних міських кладовищ. Крім цього, збільшать кількість рухомого складу на вже існуючих маршрутах. У поминальні дні у місцях масового скупчення пасажирів чергуватимуть відповідальні особи. Залежно від кількості пасажирів, вони змінюватимуть роботу транспорту, переглянути інформацію про рух громадських автобусів, трамваїв. Тощо у поминальні дні можна на сайті «Київпастрансу». 374 сходинки і можна насолодитися чудовою панорамою столиці. Будівництво великої лаврської дзвіниці за проєктом архітектора та інженера Йогана Готфріда Шеделя тривало 14 років. При цьому використали 5 мільйонів цеглин різних розмірів і форм, а під час реставрації позолоти бані дзвіниці після Другої світової війни пішло майже 3,5 кілограми золота. Понад 10 років тому святиню закрили через аварійний стан, а напередодні Великодніх свят велика лаврська дзвіниця знову почала приймати відвідувачів. Павло на дзвіниці уже вдруге. Цього разу вирішив показати мальовничі краєвиди онукові. Каже, за час останнього візиту кардинально змінилась не лише сама споруда, а й місто. Враження прекрасне, звісно. Київ змінився, по-перше, цей весь вигляд Києва. Стільки збудовано гарних будинків, так що подобається. Цікаво і видно Дніпро. Велика Лаврська дзвіниця – найвища в Україні вже майже 3 століття. Вона сягає 96,5 метрів. Утім, час таки наклав на споруду свій відбиток. 2004 року її визнали непридатною для відвідування. Кошти на реставрацію з'явились лише через 6 років. За цей час волога пошкодила ще й стіни. У відновлення дзвіниці довелося вкласти понад 31 мільйон гривень. Підсилення металевих конструкцій купола, підсилення також металевих конструкцій шахти годинникового механізму. Ці роботи були завершені. Після того приступили до реставрації хреста. Та цих робіт недостатньо для повного відновлення. На продовження реставрації поки що забракло фінансування. Тому деякі яруси дзвіниці досі зачинено для відвідувачів. Залишилось виконати такі роботи, як реставрацію цоколя, реставрацію дверей, вхідних бокових камер та мозаїчне покриття підлоги на другому ярусі. Унікальною є не лише сама дзвіниця, її дзвони також родом з 18 століття. Є тут і наш сучасник – дзвін усіх святих із зображенням апостолів та євангелістів. З'явився він торік. Ще одна гордість дзвіниці – годинниковий механізм, якому понад 150 років. Що 15 хвилин він подає сигнал до малих дзвонів, і вони починають звучати. Для християн це має особливе значення. Твоєго роду музика, яка чоловіка настраює на молитву, настраює на покаяння, навіть просто благодарність. Вест, который зовет человека в храм на службу. Даже ты просыпаешься в монастыре, ты слышишь этот звон, ты слышишь, что пора на молитву или пора вставать, как-то вот себя подвигнуть к чему-то. Тепер послухати церковні дзвони або просто помилуватися Києвом з вишини унікальної дзвіниці можна щодня. Вероніка Сектим, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Такими були новини першої половини цього дня. Як далі розвиватимуться події, СТН розповість уже о 15-й. На все добре!
Дякую.